Бери участь в акції «Океан мрій» від торгової марки «Водний мір» та вирушай в океанський круїз мрій. Купуй морепродукти «Водний мір» в акційній упаковці, переверни промокришку або відкрий акційну упаковку. Зареєструй код на сайті promovodnymir.ua або через СМС на номер 9100 та вигравай поповнення мобільного, грошові сертифікати та головний подарунок – «Океанський круїз мрій». Морепродукти «Водний мір» – коли корисне, таке смачнюще.